Так, якби були в мене діти маленькі, то я би відправив ці діти на вчення. Хочу. Є декілька робіт, які я тоді пропонували в музеї гроші, можна купити. Це була би гордість і дуже гарна прекрасна. Слушно. Ми не вічні, ми всі зараз є, зараз нас нема, але то те, чим наші земляки майбутньому гордилися, що жив такий Медведь, чи Побиш, чи Буч, чи Єлька, але роботи за собою є. Я ці роботи сам відбирав, майстерні, я не уявляю, я когось пустив до себе майстерів, щоб мені відбирали роботи для них. Ну, Юрій Петрович достає момент взагалі. Мені не треба, то є на життя, на життєво вставлення. Але я почну, надо то, треба, це музей, це ж люди прийдуть, а приїхати побачити. І слава Богу, що ця виставка відбулася, тому що коли людина приходить до 65 років, є що показати, є чим говорити. Ще є, тому це заявка. Потім річ така, що людина ще викладає, знаєте, це дуже. Це все не намальовані картини. Це все людина забирає свій час. Бути художником, це, знаєте, це виклик, виклик сім'ї в першу чергу. Я чекаю трошки дуже довго, а художник це не так велика, гроші приносить до хати. Ага, яка звідки ті гроші? Таке, але не знаю, для чого. Ну, це теж ми маємо пам'ятати разом з тим. Людина має ідея, а талант є, Бог посилає тебе, той знак на тебе наставляє. І ти не можеш не працювати. Хоч інколи маєш піти, хоч трошечки маєш щось зробити. Третє, це Юрій Петрович займає посаду голови спілки вже другий раз. Ну, я не знаю. Це. Сказати, що це дуже важко, чи це що це таке є. Але можу звернутися до колег художників, що ви можете спати спокійно ще 5 років. 4. До вашої спиною нічого не відбудеться, ніхто нічого не розбазає, там вже ходить. Нічого не станеться. Ніяких підкилинних ігр не буде. Я був один раз на спілці у Києві, мені доводилось захищати людей. Як Юрій Петрович захищав нашу спілку.